Всім привіт! Ми перебуваємо у новому котобудиночку, який побудований повністю зусиллями волонтерів в грудні 2021 року. І насправді це наша найбільш типова споруда, тому що все, що ви довкола нас бачите в котомістечку, зроблено виключно зусиллями громадських активістів, які, на жаль, нічого не отримують за це, але що отримують моральне задоволення. Взагалі, чому ми маємо узаконити свій статус на території Київського зоопарку? Тому що з 2010 року ми існуємо як такий нібито волонтерський проєкт, але якого нібито і не існує на цій території офіційно. У нас немає жодного договору з Київським зоопарком, окрім протоколу про наміри 2018 року. Відповідно, будь-який момент нас просто звідси можуть вигнати. Тобто приїжджають бульдозери і нас ставлять перед фактом, що вас тут нет, російською мовою кажучи. Тому ми хотіли б якогось офіційного статусу, офіційного. В цьому існує багато варіантів. Справді можна було б створити експозицію «Кіт свійський». Тобто це щось схоже на контактний зоопарк, який також, до речі, існує на території Київського зоопарку, але конкретно з такими от котиками, не дикими, а домашніми. Тобто діти і дорослі приходили б, знайомилися з життям котів, з тим, що є такий біологічний вид, повністю залежний від людини. Ну і коти б носили радість і фелінотерапію усім відвідувачам Київського зоопарку. Оце був би легальний статус, тобто ми повністю увійшли як уже структурний підрозділ до зоопарку. І це було б логічно. Існують і інші варіанти. Наприклад, ми є громадською організацією, ми б створили музей кота. Перший на території України. В Україні немає музею кота. Натомість він існує, наприклад, в Мінську, в Білорусі, також як громадська організація. І це теж було цікаво, ми також законили таким чином свій статус з якимись договорами з Київським зоопарком, наприклад, про суборенду. Чому ні? Багато комунальних підприємств таки практикують і цілком нормально собі існують в такому симбіозі. І нам найприємніше це другий варіант, тому що ми тоді не залежали від політики Київської міської державної адміністрації, не були б її структурним підрозділом, а були б собі громадська організація, яка існує на кошти громадян, на кошти людей, які зробили пожертви. Ну, відповідно, ми знов-таки несли б радість людям, і цей музей кота був би таким арт-простором. Ну, тобто існує попит на арт-простори, це видно по тому, як активно розвиваються фестивалі у Києві, наприклад. Існує арт-завод «Платформа», існує «Атлас Вікенд», існує дуже багато інших чудових культурницьких ініціатив. І музей кота стане наступною такою чудовою туристичною принадою Києва, якщо в неї класти достатньо грошей. Я думаю, такі меценати також існують. Тому це другий варіант нашого узаконювання. Далі йдуть варіанти, які нам уже менше подобаються, тобто, наприклад, виселитися за територію Київського зоопарку і де-інде будувати з нуля оце котяче містечко і музей кота. Але всі варіанти, які ми розглядали, вони не дуже для нас прийнятні, тому що це величезні кошти. Все ж таки Київ – це місто з дуже дорогою інфраструктурою, з дорогою землею. Ця земельна ділянка була б золотою для нас і для наших меценатів. Тому поки що ми насолоджуємося тим, що ми знаходимося на території, яка формально називається господарчий двір Київського зоопарку, а насправді це Шулявська балка, схили Шулявської балки. Ми насолоджуємося тим, що ми майже в центрі Києва, що ми маємо доступ до води, доступ до електрики. Нам не потрібно це все робити з нуля, як, наприклад, на території вулиці Сирецької у нас був такий досить примарний, але варіант переселитися туди. Там Київська міська державна адміністрація до 2021 року орендувала землю на потреби притулку до тварин. Там ніякого притулку так і не збудували, знаєте, я цьому аж ніяк не здивований. Тому що там пусте місце, просто такий ліс, озеро, колишній кар'єр і більше нічого. Тобто там довелося б тягнути цю електрику і цей водогін. Натомість в Київському зоопарку і електрика, і водогін вже є. І тому ми схильні до того, щоб будь-якими зусиллями залишатися тут.